Вітаю, це Західнет новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми поговоримо про будівництво доріг у країні під час війни. Пригадую собі, як на початку повномасштабного вторгнення деякі особливо обдаровані інтелектом користувачі соцмереж заявляли, що програма президента України «Велике будівництво» нібито існувало для того, аби збудувати дороги для просування російської техніки. І люди, які це писали, ще й називали себе патріотами. При цьому вони активно підігрували російській пропаганді. Однак на третьому році Великої війни з Росією про будівництво доріг уже не йдеться. І можна хіба що мріяти або планувати на роки вперед масштабну відбудову знищених росіянами об'єктів інфраструктури. Хоча поки що ми навіть не дійшли до етапу формування бачення і стратегії, як має виглядати ця відбудова. Однак виявляється, що у Львівській області все трохи інакше, ніж у інших регіонах України. Тут навіть тепер під час війни будують дороги і фінансують такі проекти із обласного бюджету. Львівський активіст і волонтер Святослав Літинський опублікував відео про будівництво нової дороги у гірському селищі Східниця. Вартість робіт – понад 27 мільйонів гривень, із них понад 23 мільйони – це гроші із обласного бюджету. Цікаво, куди ж веде ця дорога? Це стара дорога досить нормальної якості. А ось тут з'явилася новісінька дорога, дикторі, канава. Тобто все по-господарськи зроблено. Цікаво, напевно, до якоїсь чи лікарні місцевої, чи що. Йдемо, подивимося. У фільмі «Покаяння» грузинського режисера Тенгіза Абуладзе, який колись переміг на фестивалі у Каннах, є діалог із завершальною фразою «Для чого потрібна дорога, яка не веде до храму?» Нова дорога у Східниці не веде ані до храму, ані до лікарні. Вона веде до приватного відпочинкового комплексу, який разом із партнерами будує батько начальника обласної військової адміністрації Львівщини Максима Козицького, Зіновій Козицький. І саме із цією метою і виділили понад 23 мільйони гривень із обласного бюджету. На відео Святослава Літинського видно, що дорога продовжується вже на території цього комплексу для зручності його відвідувачів. Така трохи незрозуміла ситуація. Я думав, що це до якоїсь лікарні, дорога чи що, там пише приватна територія. А дорога далі продовжується. Вона, правда, вже в глині, але чітко видно, що вона нова і продовжується аж по приватній так, території, як тут кажуть, і аж до будинку. Таке враження, що це відпочинковий комплекс якийсь. І це справді відпочинковий комплекс, хоча інвестори воліють називати його медико-оздоровчим комплексом. Саме до цього об'єкта і проклали нову вулицю довжиною більше кілометра, а оплатили усе це коштами із бюджету області. І будує цей комплекс львівська компанія «Нормас Плаза», співвласником якої вказаний відомий бізнесмен Віталій Ломакович. Нещодавно його запідозрили у розкраданні 44 мільйонів гривень на будівництві військового ліцею у Червонограді. Сам Ломакович називає цю справу сфабрикованою. Триває слідство. Ну, а інша частка цього бізнес-проекту у Східниці офіційно належить батькові голови Львівської ОВА Зіновієві Козицькому. Готельний, відпочинковий чи то оздоровчий комплекс зводять у три черги. Згідно із генпланом, тут буде 9 відпочинкових будинків, ресторан, котельня, трансформаторна підстанція і паркінг. Інвестиції приватного бізнесу в економіку нашої країни – це цілком поважна і важлива справа, особливо у часи війни. Інша справа, коли для приватного проекту залучають десятки мільйонів із бюджету, особливо у часи війни, коли кожну гривню треба використовувати на підсилення нашої обороноздатності і на підтримку нашого війська. І саме про це йшлося під час численних мітингів під стінами Львівської ОВА із гаслом «Спочатку дрони, а потім стадіони». Тоді активні громадяни закликали місцеву владу зупинити витрати на будівництво тих об'єктів, які можуть зачекати до кращих часів, до перемоги. І ці мільйони мали піти на закупівлю дронів і всього необхідного для сил оборони. Згадайте 2023 рік, вересень, жовтень, листопад. Наших 12 мітингів, в жовтні рішення за підписом Максима Козицького, рішення Львівської обласної військової адміністрації про те, що слід обмежити не першочергові витрати. Якщо готовність об'єкта є низька, то не фінансувати його. В листопаді рішення Львівської обласної ради про обмеження не першочергових видатків, про те, що не слід фінансувати дороги, слід фінансувати армію. Як же ж воно виконувалося Львівською обласною військовою адміністрацією? Отримали відповідь.
Дорога до готелю у Східниці – це дуже показовий приклад того, як проявляється цинізм у владі. Публічно чиновники і політики, звісно, обіцяють будь-що, але якщо мова про особисті шкурні інтереси, то обласний бюджет можуть легко використати як свій власний гаманець чи кишеню. 23 мільйони гривень закопали у кілометр дороги, ну а могли закупити понад 1000 FPV-дронів. І щоб не завершувати цей ефір на мінорній ноті, маємо ще одну новину зі Львова. Там сьогодні відкрили центр протезування і ортезування, який працюватиме на базі Національного реабілітаційного центру «Незламні». Щороку у центрі будуть виготовляти близько 1000 протезів, а також навчатимуть майбутніх протезистів. Майстерні протезування, де будуть закомплектуючі складатися повністю протези під людину і налаштовуватися. Саме виготовлення – це буде виготовлення деяких деталей і частин протезування. І це буде запуск повністю цієї протезної майстерні з понеділка. У центрі є все необхідне обладнання для виготовлення сучасних протезів рук і ніг. Кімнати для зняття мірок, виготовлення, випробування і примірки протезів. Ну а ще лабораторія ходьби, аудиторія для навчань спеціалістів і внутрішній дворик для відпочинку пацієнтів. Окрім виготовлення протезів, у центрі займатимуться підготовкою спеціалістів для всієї України за міжнародними стандартами. Особливість цього центру в тому, що йдеться не лише про протези, реабілітацію, а й про навчання кваліфікованих фахівців. Для України дуже важливо, що йдеться про людей, про те, щоб вони могли далі жити насиченим і активним життям. Ну і ви можете запитати, хто ж профінансував будівництво такого важливого центру у Львові. Відповідь проста – уряд Німеччини. Задум цей став реальністю завдяки спеціальній програмі підтримки України від німецької державної організації GIZ Ukraine. Загальна вартість будівництва цього центру – 2,7 мільйонів євро, із них майже 2,5 мільйони євро виділив уряд Німеччини. Звісно, це аж ніяк не суперважлива дорога до готелю у Східниці, ну а зовсім іншого розряду і рівня проект. Ви дивилися «Західнет новини», до наступних зустрічей.